Артилерія. Даже не знаю, що й казати. Артилерія – це сила. Дуже круто. Бомба – це ті, хто береже вас спокій. Підскажи щось мені, чуєш, що казати? Артилерія – це боги війни. Боги війни. Артилерія – це боги війни, в общем. Це круто. Мощно. Гучно. Це фахівці ландшафтного дизайну. Більше не знаю, що казати. Я це ви не того вибрали чоловіка, якого надо. Артилерія може все зробити. Це ті, хто завоюють Москву. Нарядів у нас багато. Артилерія зруйнують Кремль. Ого, ну пісні по стінам. Артилерія – це ті, хто проб'є бункер Путіна бетонобійним снарядом. Цікава ця штука, артилерія. Ну, страшно. Хороше. Я в шоці. Я ж так ніколи не говорив.